Ще одна готова. Ура! Так, майстрині вітають ще одну пошиту аптечку. Сьогодні вони працюють над новою, зручнішою моделлю. Бо в тих аптечках, які шили раніше, розповідає волонтерка Наталія Олійник, не було окремих відділень. Тому для того, щоб військові якомога швидше змогли знаходити ліки, майстрині облаштували окремі відділення для різних препаратів. Також додали ще один замок, щоб аптечка зручно відкривалася. Ми спілкувалися з військовими, що вони дуже практично. Навіть є місце для розміщення шприца, для жгута отут розміщається. Якщо взяти, наприклад, цю аптечку і її довго шукати в ній, дуже важко щось знайти, то оця аптечка, яку ми зараз шиємо, вона кріпиться на поясі, вона миттєво відкривається, все людина може знайти, все в певних ячейках розміщено, як має бути. Навіть ми шиємо, тут є такий шматочок, що ампулки, де мають бути заставлені. Аптечки шиють із брезенту, камуфляжної та прорезиненої тканини. Наразі, розповідає Наталія Олійник, матеріалів майстриням вистачає. Адже волонтери приносять все необхідне для пошиття таких аптечок або ж переказують гроші. Ми, коли починали шити, у нас жодної шматочка тканини не було. Це все на волонтерських засадах. Люди все приносять, нам дзвонять, телефонують. Вплоть до того, що ми навіть куртки пороли, джинси пороли, шили. Що, на чому тільки можна було, люди останні приносять. Навіть старенькі дідусі, бабусі приносять старенькі замочки відпорені. В цій волонтерській швейній фабриці кожна майстриня відповідає за пошиття певної частини аптечки. Софія Пундик пришиває до аптечок паски. Дівчина розповідає, що в цій команді вже добре знають один одного і зараз в колективі можна знайти моральну підтримку. Софія приходить сюди близько 10-ї і працює до вечора. Упродовж дня, каже дівчина, можуть виготовити приблизно 100 аптечок. Такі тактичні аптечки насправді зараз коштують дуже і дуже дорого. І дістати їх неможливо, їх присилають за кордону, і це також дуже проблемно. І своєю спільною благодійною працею, волонтерською, ми хочемо допомогти кожній людині, яка можливо, це врятуючи життя. Долучаються до пошиття аптечок франківки з різних частин міста, розповідає Наталія Олійник. Щоб працювати в школі, майстрині приносять власні швейні машинки. Є й такі, які шиють аптечки вдома, а потім приносять їх сюди. Наприклад, Антоніна Гавриленко. Вона сьогодні прийшла із готовими виробами. В мирний час я дизайнерка сумок ручної роботи. А в час небезпеки я вирішила, що мої руки повинні пригодитися там, де вони повинні бути, теж шити. Це є мій обов'язок як будь-якої людини, яка хоче зробити користь на захист своєї держави. Окрім аптечок, майстрині шиють для військових білизну та мішки, а також нашивають липку стрічку на шеврони для бійців територіальної оборони. Діана Коржук, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.